Так кажеш, ти бухаєш. Я не знаю взагалі, звідки ви це берете. Я спортсменка, яке бухло вийшов. Я не знаю, що це таке. Дякую за трагіландочку. Якби тут не сиділи, це не кафе. А воно мені не заважає, це крісло. Розумієш? Воно мені не заважає. Так, давайте активно тапайте, народ, сундучки поставте, хтось сундучок на 100 монеток. То може. Я тебе зі школи знаю. Вау, прикольно. Може, в школі я не займалася спортом, але коли я пішла далі вчитися, я почала за собою ухажувати і займатися спортом. Так що, може, ти мене в школі й знав, але не більше, більше. Коштів потрібно дуже багато. А по моду молодості чудила. Ну що я чудила, Боже? Що ти прикалуєшся? Ти мене не знаєш взагалі. Я скільки не жалко. Яка тема вашого прямого ефіру? Тема це я. Дякую за 2 трояндочки. Давай 1000 скидай. Я такого не знаю, перший раз такого чую. Я взагалі перший раз про таке чую. Принімаю, для чого? Хейтери, не старайтеся і не витрачайте свої пальці, і не пишіть всякої херні, тому що я не бачу дуже швидко ідачок, так що все. Дякую за вогник. Можете навіть не старатися щось там виписувати мені, тому що мені взагалі все одно, я вам відповідаю. Скидай. Ви тільки можете говорити, що ви скинете. А ну різкни. Ні, мені не жарко, мені охуєнно взагалі. А я хейтерів дуже люблю особливо. Да, Микола, то зроби ти собі так само. Чого ти? Ти тобі що завідно чи що? Діти кричать на мене. Яка в тебе вага зріс вік? Ого, то це вже, напевно, скільки вопросів зразу. Так, це в мене осінь.
Просто ледачі. Ого, ого, треба їх бити, лупити. Ого, це капець. Що з нами робити? Яка совість, бляха-муха. Вадим, дякую за трояндочку. Ні, я не з Саудіївки, я дуже не знаюся. Рома, дякую. Коротше, хто мені там кинув якийсь донат, я за такі маленькі донати не дякую. Дякую за розум. Добре, як скажеш. Чино. Общага, ну тобі видніше, ти бачив, ти був тут. Скинув 200, мені нічого не приходило. Не приходило. Привіт. Малолетка. Та да. Малолетка. Сам ти малолетка. Mm-hmm.